Трагічний випадок цими днями стався в Виноградівському районі. Зранку 50-річний чоловік пішов у поле працювати із газонокосаркою. Але, на жаль, звідти вже не повернувся. Його вбило струмом. Причиною став обірваний провід від високовольтної енергомережі. Знайомі загиблого кажуть, в селі вже давно існує проблема із опорами. Їх давно вже не обстежували та не замінювали. Косілька так на землі робить, а він лежить. Ну, я туди побіг. Я хотів його, я подумав, що йому щось погано, ось щось таке. Я його взяв за руку, і мені так же вдарило, так у зада. І теж вдарив ту голову, та й плечі, груди вдарив. Крім пана Миколи, який вирушив рятувати загиблого, від ураження струмом постраждала його донька та сусідка. Пам'ятаю я дуже мало. Взагалі, можна сказати, взагалі не пам'ятаю нічого до того моменту, коли я вже очунялася тут у себе у кімнаті. Ні що робила зранку, ні як там було. Мені люди розказували, що я лежала коло Богдана і очима щось там і дивилася, і не дивилася, що десь півгодини мене приводили до тями там. Односельчани стверджують, загиблий телефонував напередодні трагедії і повідомляв про несправність. Проте приїхали вони вже після трагедії. Електрика прийшла вже через годину після того, як ми вже всі полягали, як вже чоловіка вбили. І тільки через годину після того відключили світло. Після ураження струмом жінки скаржаться на нестерпну біль в ногах, а в чоловіка на спині залишилися опіки. Також у всіх є проблеми із пам'яттю. Бігли спасати Колю, бо він побіг спасати Богдана. Та й ми тоді побігли за ним теж, та й нас теж там. Не знаю, той щось на голові в мене, ногу мені той попочніло, та й потім не пам'ятаю. Люди кажуть, після цього випадку неохоче повертаються на свої городи. Побоюються, аби такий випадок не трапився знову. У селі загиблого знали та поважали. Він був депутатом сільської ради. Прощалися із ним всім селом. У п'ятницю, 4-го числа, на тіті дзвонить мені покійний Богдан Васильович і каже, що так і так. Степанович, тут я йшов там косити в себе на город. Каже, значить, злетів ізолятор із опори. І один провод, в принципі, не на землі, десь порядка метр 20 від землі. У 9:50 представники РЕМА були у мене в кабінеті. Значить, я дзвоню Богдану Васильовичу один раз, другий раз, третій відповіді не поступає. Думаю, просто щоб пояснити, щоб зустріти. Я йому дзвонив, щоб він зустрів представників РЕМА і вже на місці показав. Дзвонить мені, десь хвилин через 10-15 вони виїхали звідси, вони дзвонять, що тут біда, тут летальний сход. Цю ситуацію прокоментували і в Закарпаття обленерго. Кажуть, вони проводять внутрішнє розслідування. Наші попередні висновки, в даній місцевості працювала сільськогосподарська техніка, яка могла зробити наїзд на електричну опору. Із-за цього і виник провис проводу. А всі крапки над «і» розкладуть правоохоронні органи. В даному місці дерев'яна опора була встановлена в зв'язку із технологічною можливістю їхньої встановлення, не більше, не менше. А по області багато дерев'яних опор, ми їх міняємо планово, як встигаємо і міняємо. У поліції за цим фактом відкрили кримінальне провадження. На лінії 102 надійшло повідомлення від мешканця села Широке Виноградівського району. Цей чоловік повідомив, що він виявив тіло свого сусіда. Поліція за даним фактом відкрила кримінальне провадження за частиною першої статті 115. Це є як умисне вбивство, але там позначка нещасний випадок. Тобто на даний момент наші працівники встановлюють всі обставини цієї трагедії. Чи знайдуть у поліції, кого притягнути до відповідальності або ж залишать кваліфікацію, як нещасний випадок, покаже час. Вбиті горем родичі загиблого сподіваються на справедливе розслідування.